У краї функціонує всього 6 об'єднаних територіальних громад. На шляху створення ще 6 ОТГ. Аби обговорити потенційних громад, фахівці Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування організували круглий стіл. Темою нашого круглого столу – що можна зробити до об'єднання, що може допомогти їм Центр розвитку місцевого самоврядування. Задіяними питання ЦНАПу, проєктної діяльності, громадські організації, грантові угоди і допомога при розробці стратегії розвитку тої чи іншої потенційно об'єднаної територіальної громади. Розробка стратегії розвитку – необхідний документ для процвітання будь-якої громади. Наразі всі діючі ОТГ краю мають такі стратегії, працюють над їх розробкою. Також дві потенційні – міста Хус та Великоберезнянська. Розробляємо стратегію розвитку потенційної ОТГ завдяки спеціалістам Центру розвитку місцевого самоврядування. Ми подали заявку на участь у третьому раунді щодо створення ЦНАПів. Успішно пройшли, тепер на технічній стадії підбір приміщення, уточнення нюансів. Я думаю, що нам вдасться це реалізувати. Наближення адміністративних послуг до населення за допомогою відкриття ЦНАПів не тільки в діючих, а й потенційних ОТГ стало можливим за допомогою програми «Юліт з Європою». Головний меседж того, що якщо об'єднавшись, то можна, в принципі, встигнути і подати заявку. Програма надає інституційну допомогу, матеріальну допомогу в облаштуванні приміщення повністю. Це є меблі, комп'ютерна техніка, програмне забезпечення. Інституційна допомога полягає в тому, що будуть оформлені всі документи, інформаційні, технологічні картки, що, в принципі, є найбільшою проблемою органів місцевого самоврядування, у яких не було ЦНАПів. Широкі можливості для розвитку об'єднаних громад дають також грантові та державні проекти, тому учасникам круглого столу роз'яснили, як брати в них участь. Залучити додаткове фінансування – це є і можливості залучити державне фінансування, такі програми, як Державний фонд регіонального розвитку, а також секторальна бюджетна підтримка Європейського Союзу, такий конкурс у нас також має бути незабаром оголошений. Ну і, звичайно, конкурси Європейського Союзу, грантові різноманітні кошти. Тобто є дуже багато можливостей, і ми готові не лише розказати про ці можливості, ми готові також допомогти громадам розробляти проєктні заявки і подаватися на ці проєкти. В найближчих планах Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування організація заходів щодо вивчення досвіду екологічних проблем, захоронення твердих побутових відходів та сортування сміття.